будь-який момент може просто прилетіти і покосити людей. Бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай. Вони знають приблизно, що і як. У них є РЛСи, у них є там зоопарки і так далі. Це ще цвіточки. Донецький фронт наразі залишається ціллю номер один для російських військових. Окупанти намагаються за будь-яку ціну взяти весь Донбас. Тут точаться одні із найзапекліших боїв. І ситуацію військові називають вкрай важкою. Як тримають оборону на Покровському напрямку бійці 31-ї окремої механізованої бригади. Я командир гармати. Який ваш позивний? Позивний в мене Бабай. Бабай? Бабай. А чого такий позивний? Ну, раніше в мене був трошки другий позивний, але зараз, так як, скажімо, мене поставили командиром гармати, то думаю, щоб трошки покошмарити наших супротивників, в лапках, скажімо так, то вирішили назвати Бабаєм. Їхній нічний кошмар. Так, можна і так сказати. А чи ви були б дотичні до армії, до повномасштабної війни? Ні, я взагалі не був до армії, ніякого відношення не мав. А ким ви були в цивільному житті? Ремонти робив. Плітка, шпакльовка, гіпсокартон, вагонка. Працював сам на себе. Тобто... А коли почалась війна, коли вирішили долучитись до війська? Мені прийшла повістка. Я прийшов в воєнкомат. Сказали, треба йти. Ну, треба, значить, треба. Я пішов. Як кажуть, треба захищати, що робити. Хтось мусить. А на яких посадах ви були? От ви коли прийшли, то ви... Навідник. Місяць-півтора назад мене зробили вже командиром гармати. А чому відрізняється, от коли навідник від командира? Чесно, навідником було набагато легше. Просто відповідальності набагато менше. Угу. Ти просто робиш свою роботу. Да, ти якби вважаєшся як помічник командира, угу. Ну, тобто його замісник, заміщаєш. Але все одно нема такого напряга, як, скажімо, на командира гармати. А на командира гарматі просто-напросто треба за всім слідити. От починаю до того, якийсь, скажімо, снаряд підносять, який прицел наведений, чи правильно наведений, скільки чого привезли, скільки чого увезли. Угу. Тобто все треба тримати в голові. Це у нас ще радянського виробництва гаубиця, гаубиця Д-30. Вона, можна сказати, б'є дуже точно. Тобто, якщо не з першого пострілу, то з другого-третього пострілу, враховуючи поправки, вона потрапляє, скажімо, в ціль, куди треба. Б'є вона на 14,7 кілометрів, вагає її 3,290, це такі технічні характеристики. Снаряд в неї 122-міліметровий, в основному. Є, звісно, ще снаряди, яких я не бачу, це реактивні, які б'ють на 20 з чим-то кілометрів. Але нам їх таких не дають. А взагалі ця гаубиця призначена для того, щоб, скажімо, вражати піхоту. Піхоту супротивника, але вона може також, скажімо так, вражати і танки, БМПшки, і все остальне, міномети. Тобто, основна характеристика її для піхоти. Вона просто на осколочних і просто-напросто косить піхоту супротивника. То ви вогнева підтримка нашої піхоти? Ви криєте їхню піхоту для того, щоб берегти наших піхотинців? Так, да. Не тільки криємо, скажімо, плюс, наприклад, от піхоту треба зайти. Вона не може зайти, тому що, скажімо, посадка, і її треба просто-напросто зачистити. Дерева просто мішають. Тоді просто дається залпів 20, грубо говоря, і посадка просто-напросто обчищається. І кацапи остаються там просто-напросто без прикриття, без зеленки, і наші просто можуть спокійно зайти їх, зачистити, як кажуть. Дивіться, завжди вважалася артилерія – це як боги війни. Я вважаю, що без артилерії просто війна теж – це не війна. Тому що без артилерії – це значить, що наші хлопці, які там напередку, вони просто-напросто нічого не зможуть зробити, вперед прийти. Тому що кацапи їх просто-напросто своєю силою будуть перемелювати. А так як є наша артилерія, то ми їм навіть бошку не даємо підняти, наші спокійно заходять. Недавно у нас був, наприклад, ми вразили міномети, як я знаю. Тобто той міномет, який просто-напросто тупо лупив по наших позиціях, лупив по наших, скажімо так, по нашій піхоті, вони ж стріляють на 6-8 кілометрів, він був повністю вражений, весь розрахунок. Є муляжі,
на які кацапи, скажімо так, клюють. Є гарна наша маскировка. Якщо вийти, скажімо, спереді, то ви побачите, що, скажімо, нашу гармату взагалі не видно. Взагалі, я вам скажу так, гарна маскировка – це запорука того, що, скажімо, ми будемо живі просто-напросто. Тому що якщо буде погана маскировка, по нам просто почне пролітати. І цьому вже є приклади, неоднократні приклади. А чим зазвичай у відповідь вони вас криють? О, в останній час пішли каби. От сусіди дуже сильно зараз криють там каби. От вчора було 4 каби, сьогодні я теж зранку чув 2 каби. От сусіди от теж ж приїжджають на савушках своїх, вони стріляються і сматують. А потім туди прилітає. У нас там недалеко теж муляж стоїть, то по входу там по муляжу теж прилітало. А багато муляжів розставляєте? Ну, як росіяни от не бачать, що це саме муляж, а не справжня техніка? Вони, може, і бачать, тому що по тому муляжу тільки один раз прилітало. Але так, як, скажімо так, воно бачить, що щось прилітає, то вже хоч кудись лупнуть хочуть. Не важко вам вже півтора роки на війні? Чесно, хочеться додому. Хочеться, щоб ця війна просто-напросто закінчилась. Хочеться, щоб почути в рацію, замість того, щоб тобі кричать до бою, щоб тобі сказали, Рашка капітулює додому. Мені, наприклад, служба в армії більш-менш подобається. Є, звичайно, нюанси, є, я не спорю. Але все одно, ну, я не скажу, що тут погано, скажімо так. От. Просто, всі думають, що якщо піти на війну, це обов'язково загинути. Але це ні, це не так. Обов'язково загинути. Просто на війні, так як і на будь-якій роботі, потрібна обережність. Потрібно продумати свої кроки наперед. Потрібно думати про своїх людей, які, скажімо, в тебе в подчиненні. От, тому що, ну, якщо цього немає, тоді, звичайно, ну, якби я бачив, що в мене на командири теж просто-напросто шлють як м'ясо і кудись, то, не знаю, то, напевно, мені б теж б не хотілося. Але так я бачив, що, скажімо, от, у мене командири абсолютно нормальні. Тобто, як бачиш, що в мене, якщо, скажімо, починають крити там сильно, ми кажемо, типу, нас починають реально крити, тому що, ну, вирахували нас. Але десь переїжджати. То командири беруть карту, да, продивляються, кажуть, ми можемо приїхати сюди, ми можемо приїхати сюди, ми можемо переїхати сюди. Хочете, давайте будемо переїжджати. От. І тоді ми вже щось думаємо. Або переїжджаємо, або не переїжджаємо. Це у нас габиться Д-30. Основний – це лафет. На лафеті знаходиться врівноважуючий механізм. Оцей врівноважуючий механізм, благодаря йому, завдяки йому пушка може рівномірно підійматися, опускатися. А також навідні прилади. Це основна наша панорама ПГМ-25 або 5, не пам'ятаю точно, не скажу. От, яка нам дозволяє, скажімо так, точно вражати наші цілі. От. Що тут ще є? Корпус, дуло, підйомний механізм, поворотний механізм. Підйомний механізм – це завдяки оцій ручці, а поворотний механізм – от за тій ручці, яка крутиться от на цьому. А що це у вас за бітка? На що вона? Це не бітка, це такий підштовхувач для снарядів. Для того, аби снаряд влучав щітко, тому що, скажімо, якби снаряд можна було просто поставити, ну, сліганця просто затопнути, то снаряд просто-напросто, виходить, летить, віляє хвостом. Для того, щоб він не віляв хвостом, треба, щоб він війшов, внутрі ствола є різьби. Нарізана різьба. Там їх 36 різьбов. От. І для того, щоб, скажімо, снаряд летів рівно, потрібно його підштовхнути оцею біткою всерединку. Він підштовхується туди, забивається, після чого заганяється сам заряд і робиться постріл. Дрони – це ще одна така проблема, яку создають нам кацапи. Саме через цих дронів вони вираховують, де ми стоїмо, і можуть завдавати вогневе ураження по нас. Людей ми ще поки не втрачали, як то кажуть. Слава Богу, да, постучати треба, це обов'язково, аби ніхто, аби всі повернулися живими, це все, що я хочу, аби ця війна закінчилася, і аби всі повернулися живими. От. Ну, для цього, я повторюсь, потрібно обережність. Це перше – маскування, друге. Ну і основне – стати, щоб Божа підтримка. Як кажуть, без Бога то вже нікуди.
У нас ще додаткові укриття, це для команди, аби команда могла під час пострілу забігти і укритися. І тому ще трошки далі у нас є також укриття для самого навідника. Бо коли робиться постріл, аби він міг укриття, ну, укритися. Бо проблема виявляється, нас, скажімо так, буває таке, що ж можеш і снаряд з пушки зірватися, і, ну, і від кацапів прилетіти, але потрібно не тільки, скажімо так, думати, що може прилетіти від кацапів. Може і це техніка, це снаряди, і просто-напросто міри безпеки хоч і робляться всі повністю, але, ну, є приклади, коли вже просто не одна гармата взорвалася. Ми повністю закриті зеленкою. Доброго дня. Як бачите, ми повністю закриті зеленкою. Це те, що я казав. Маскування, маскування і ще раз маскування. Маскування там, маскування тут, маскування нашого бліндажу. Повністю все закрите зеленкою, щоб нас ніхто ніде ніяк не побачив. От, це наша команда, яка виконує з нами бойові завдання. Ну, Сєпар. Позивний Сергій Дмитрович. Сергій Дмитрович, поздоровайтесь. Здравствуйте. От такий він у нас трошки непривітний, трошки таке буває. Але нічого, взагалі-то він дуже привітний. От. Просто людина вже дуже довго не була в відпустку, дуже хоче в відпуск, а не відпускають. Ну, тому що нема кому про це працювати. Бачите, бачите, дивіться, як він одразу заулибався. Отут у нас 6 ліжок, тобто на наш розрахунок. Взагалі розрахунок то 7 людей, але на даний момент 6. Побачимо, як воно далі буде. От. Живемо, як ви бачите, в условіях, в умовах, ну, польових, але нормальних, як на мене. Для того, скажімо, якщо врахувати, що ми живемо в посадці, то я ж вважаю, що це просто-напросто шикарно. Ви не знаєте, які у нас були перші, скажімо так, перша позиція. Там ми просто-напросто виривали собі невеличку ямку, от кожен сам для себе, і в ній по факту жили. Тому що просто-напросто на той момент, ну, іншої можливості, ну, просто-напросто навіть не було. Тому людина звикає до різних умов, які ми собі умови зробимо, такі вони будуть. У нас є душ, у нас є туалет, ну, тобто все як у культурних людей. А ви самі виривали все це? Так, це все зроблено вручну, тому що, я повторяюсь, сюди не можна було зробити ні екскаватора, ні трактора. Це, ну, правда, не один розрахунок, це нам ще допомагав ще один розрахунок вирити цю яму, тому що це її треба було викопати дуже швидко, тому що, ну, часу на те, щоб, скажімо, переїхати, нам давали дуже мало. Тобто це день-два і треба вже заїхати. День-два, а заїжджати з гарматою і, скажімо так, без бліндажу, ну, це дуже небезпечно, тому що, я ж говорю, в будь-який момент може просто прилетіти і покосити людей. А перш за все, це безпека людей, це заради всього. Це перш за все. Ну, це взагалі цілу квартиру собі вирили з хіцями і зі всім. Ну, так, хлопці старалися. Нас зустрічає група артилеристів. Це всі звичайні чоловіки, які у минулому були просто цивільними, але прийшли сюди воювати. І уже півтори року в групі артилеристів керують гаубицею Д-30, яка може стріляти до 15 кілометрів дальністю. Приціл 25. Навести, зарядити. Заряджай! Зменшення, зменшення. Гармата! Плюс, плюс, маскування в укриття. Маскування! Мужики! Це нам дуже в каналу, що бойова робота була. Ми почули по рації, що там була ворожа піхота, і нам швидко потрібно було відпрацьовувати. Хлопці відпрацювали.
А чого у вас позивний Сєпар? А якщо у нас один роздає. Позивний. О, ще один. Доброе утро. Зараз ще один летіть буде. Да. Будильник у вас такий? Ні, це кабель. Будильник уже у нас раніше. Вон летит. А куди прилетит, не знаємо. А скільки за день десь кабів прилітає? Десяток. О, кстати, ну, в основному, вчора так більше було. Ще, по-моєму, менше. А так, менше. Пока, слава Богу, не по нам. Главное, щоб ті каби прилітали, так, скажімо так, в пустоту. Щоб там нікого не було. Як себе підбодрюєте, як тримаєтесь? Ну, головне, як на мене, це щоб в колективі був моральний дух добрий. Ну, тобто, щоб не було такого, щоб гіркає друг на друга, чи ще щось раді цього. Тобто, ну, взаєморозуміння, це перш за все. А як вам тут умови? Ви живете в бліндажі, як ви собі їсти? Бліндаж – це хата. Хата? Це хата, так. Цілі хороми, як ви тут харчуєтесь, як ви собі тут проживаєте? У нас старший повар. Так, у нас є. Що зазвичай готуєте і як? Та по-різному. Те, що хочете, нас кормять тут. От що кормлять, нас кормлять хорошо. Нам привозять і тушонку, і м'ясо привозять, і яйця привозять, олію привозять. А все решта залежить від нашого повара. Спасибі вам велике. Я б казала, що чай під Авдіївкою смачніший. А де ми зараз? Під чим ми? Під Авдіївкою чай смачніший. Кава під Новоолександрівкою. І зараз ми знаходимося перед нашим чудом техніки, так званим драконом BM-21 градус. Яка доповнена трішки реаліями війни нашої, це реби по обі сторони від FPV, тому що ворог почав уже долітати до нас, і сіткою, яка маскує нас і також додатково ще захищає від барожуючих боєприпасів типу ланцет. БМ-20 град установлена на базі Урал 4320, це дизельна версія. 40 направляючих, дальність стрільби 20 км 200 метрів в середньому, і стріляє вона, в принципі, 20 секунд, і пакета немає. А розповідь, які зазвичай ви тут виконуєте задачу, коли ви тут працюєте? Ми наносимо вогневе ураження противнику, живій силі, колонам техніки, контрбатарейна боротьба також, і, в принципі, доволі успішно. Працюємо регулярно, не відстаємо від наших, скажімо так, по ту сторону, які знаходяться, наш ворог, скажімо так. Від чого не відстаєте? Що вони роблять? Що вони? Постійно наносять вогневе ураження нашій піхоті, живій силі. Ми наносимо їм контрбатарейну боротьбу і також, скажімо так, по їхній живій силі лупимо, щоб їхні штурмові підрозділи трошки присідали, а не йшли в повний рост. Як зараз працюють тут росіяни? Проти чого ви протидієте? Ми протидіємо проти мінометів, проти РСЗВ їхніх, це в основному такий же самий БМ-20 град. Працюємо проти їхніх штурмових підрозділів. Вони в основному працюють штурмовими підрозділами до відділення. Тобто відділення вийшло, швидко пробігло через поле. Наша задача їх поймати і щоб вони дійшли до нашої піхоти. Угу. Скільки їх зараз тут, як ви помічаєте? Скільки техніки вони зараз тут задіють? Скільки особового складу? Насправді дуже багато, тому що це є пріоритетний напрямок. Саме тому ми зараз тут і стоїмо, щоб не дати їм прорватися. І тому що це основний напрямок удару, як на мою думку, зараз. Чому саме тут вони хочуть найбільше прорватися? Їхня мета – це пройти до Покровської траси? Так. Чому? Логістика, перервати логістику між Покровським та Константинівкою. Чому і перервати наші сили. Ну, тому що буде потім порушена логістика наших постачання Збройних сил України. І розділиться, можна сказати, на дві частини Донецька область. З однієї сторони буде Слов'янськ-Краматорський Константинівка, а з другої сторони Мирноград-Покровськ. І вже далі Дніпропетровська область, по суті. І ми маємо це стримати. Вони кожного дня мають невеличкі успіхи. Потрошечки, потрошечки вони все-таки наближаються. Так.
нам вистачає сили для того, аби не дати їм здійснити цей задум? Я думаю, сили вистачить. Головне, щоб було у нас, так сказати, показувати їм зуби треба постійно, наносити вогневе ураження. І я думаю, що вони не безсмертні. Вони лягають, вони вмирають і дуже багатими, великою кількістю. Недавно у нас була стрільба, ми передній край їхній трошки прочесали, то там просто, ну, все горіло, вони повикидували свої тіла, тому що вони свої тіла, ну, своїх побратимів, скажімо так, чи як можна назвати їх, не шкодують. Просто повикидували і пішли далі. Хто тут воює? Бо якщо, може, є якась інформація, це мобілізовані, це, можливо, перекинулись також, додають тих, хто були позбавлені волі. Це контрактники? Це контрактники в основному, тому що дуже багато в них зараз контрактників ідуть через грошове забезпечення, або, я не знаю, навіть їхні мотивації насправді. Ну і мобілізовані, тому що, я так розумію, що зеки в них уже закінчились. Угу. Да. Так що треба змобілізовані, у них проводиться тайна мобілізація, я так розумію, що і тому вони оцим мобілізованим м'ясом і закидують нас. Тобто їхній ресурс постійно поповнюється? Так. Одна колона пішла, то ви ж помічаєте, ви кажете, що ви багато знищуєте живої сили. Тобто яка масивна сила ворога, саме людський ресурс, потім ви її знищуєте і знову одразу йде поповнення новою живою силою? Так, вони задіють нові бригади. Нещодавно зайшло, якщо я не помиляюсь, дві нових бригади. І тому що старі вже знекровлені, скажімо так. Ну, будемо старатися і ці бригади знекровлювати, щоб вони не посідягали в нашу землю дальніше. Яка в них підготовка? Ви помічаєте, чи це підготовлені люди, чи це люди, які просто їх кидають не підготовлені на позиціям або просто людським ресурсом? Як мені здається, підготовка у них є у артилерійських підрозділів дуже серйозна, я помічаю, тому що вони працюють теж дуже вдало, як і ми. А от штурмовики, так звані, вони їх називають карандаші. Чому? Ну, вони ламаються швидко. Це вони самі їх так називають? Так. І саме тому вони побігли, ми їх там, чи наші колеги з мінометів, чи ми встигли їх піймати, накрили, наступне відділення пішло. Отак штурм за штурмом. І от чому в них бувають плюси в цьому плані, тобто в чому вони продвигаються? Постоянне навантаження нашої піхоти, нашого переднього краю. Ну, ми стараємося, як можемо, щоб, скажімо так, облегшити задачу нашим бойовим побратимам, які знаходяться попереду нас. Наводимо на всі 40, виходить, вставляємо ключ. Тут можна стріляти що автоматичним вогнем, що, ну, одиночним. І потім, коли нас зорієнтує топик, то ми беремо, ну, там, залежно від команди, можемо там стріляти, ну, пристрілочних, буває від 2 до 5 там, ну, пристрілочних, і потім можемо випускати цілий пакет. Тут ми виставляємо приціл, який нам треба. А тут виставляємо котомір по силі, який там задає топогеодезист. І потім, відповідно, ми виставляємося на його. Ті цифри, які там потрібні. Так зване у нас іде. Работаємо з пристрілками за допомогою БПЛА. Звісно, тому що останнім часом реактивна артилерія у нас працює тільки з прицілкою від БПЛА для більш точного результату. Ну, це досить зручно, тому що ти, коли дивишся стрім, ти бачиш попадання, і ти розумієш, тобі прицел зменшувати по напрямку, чи правильно ти б'єш, і далі вже весь пакет навалюєш, скажімо так, по ворогу. Ось можемо продемонструвати повністю заряджений пакет. Якщо я бачу, що там недольот 200 метрів, я кажу навіднику, та висчитую, там дельта ексистична так звана є, висчитую, скільки йому в поділках прицілу, це 200 метрів додавить. Допустимо, там прицел плюс 5. Він додавив прицел, бульки вирівняв, піднявся трохи, опять 3 вогонь. Якщо там, допустимо, вже є ураження в ціль, то тоді залпом 333 є така команда. А показується у нас залпом 333. Це якщо вже по книжному. Був вихід. Нова вогнева, тому що вони пристрілюються. Ворог теж у нас розумний. Вони знають приблизно, що і як, у них є РЛСи, у них є там зоопарки і так далі.
які працюють на визначення таких пріоритетних цілей, як ми. Тому що артилерія все-таки залишається богами війни. Чому? А тому що блискавично і точно караємо ворогів. Стараємося працювати по-тихому, як ССО. Тихо пішов, тихо прийшов, тільки ми тихо приїхали, не робили шуму і уїхали. Я завжди говорю, що ми приїхали, отработали по колонні, налякали їх там, тому що прильот града, звук такий характерний у них, як пакетик шуршить, знаєте, одноразовий. І це ти чуєш тільки пакетик шуршить, бо нам роботили вже їхні. Все, никайся, тому що град. Він більше навіть психологічний ефект на ворога, тому що ти розумієш, що зараз прилетить просто 40 штук і просто утворить там 3,5 гектара, виріже все просто, типу, там, що невозможно. Я кажу, хлопці, этим АДНовцям нашим, садновцям, кажу, ми зараз доработаємо, не робимо шума, а далі ви добивайте їх просто. Типу. А чим вони добивають? Паладінами і Д-30-ми. Ну, тобто, Д-30 це ж снайперка в мірі артилерії. Ну, і ще є три топора, але це вже з других бригад у нас. Ми на своїй землі. Ми виконуємо свій обов'язок. Придурків треба вигнати з нашої землі. Він тут робити нема чого. Да. От ми і стараємось бути сміливими хлопцями. Є можливість, даємо гарно. Насипаємо кукурузи варені і наваримо, да й даємо. Я водій БМ. От що входить в обов'язки водія? Це не просто водій. Це він на даний момент, то що він виїхав на позицію, повинен так, звісно, стати так, як повинно бути. Включити там ті прилади, які допомагають навестися і те все. І водій не покидає кабіну, поки він не стане, ну, не заховається, не їде з боєпозиції. Водій відповідає за весь екіпаж. Не виконав водій своїх обов'язків, загине екіпаж. Це великі втрати для нашої країни. Останні, розкажу, на було це на цьому самому напрямку. Ми працювали по полонах. Скільки було полонів? Так, як пишуть в інтернеті, з суміжними підрозділами ми тоді знищили порядка 60 автомобілів. Ми працювали на Вереміївському напрямку. Там добре працювали. От, добре це як? Добре це допомагали нашим хлопцям і тоді відбували територію. Ви здалеку можна бачити точно потрапляння. І от коли вже, наприклад, з дронів вам дають от відео і ви бачите, що це ваша робота. От як от порівняти те, коли ви тут відпрацьовуєте і коли вже бачите ваш результат? Ну, емоції переповнюють. Радість, що ми змогли зберегти життя наших хлопців, не дали їм змоги підійти до наших хлопців, до своїх людей. По координатах палим ворог, знищив хлопцям, допомагаємо піхоті, щоб вийшли в двох. Сантехніка. А, сантехніка. Так. І потім перекваліфікувалися. Так. Да. Багато людей, хто в цивільному житті, вони думають, о, як я піду в армію, що я буду робити, я там не зможу робити. Ні, для цього треба, щоб готовим бути, і треба, щоб ти йшов вже, як, щоб ти знав, що ти будеш працювати, і це тобі прийдеться вчити. Якщо ти не вмієш, то треба вчити, тримитися до цього, просто так. Прийшов, там, я не вмію. Всі ми не вміємо, але ж треба захищати країну. Позиції реактивників нагадують невеличке містечко. Тут багато різних бліндажів для проживання бійців. Трохи далі розташована техніка, а ще одна стежка веде до імпровізованої кухні. Запах просто неймовірний навколо, адже саме перед нашим приходом кухар наварив величезну каструлю борщу. Подивіться, червоний, справжній. На м'ясі? Ще й на м'ясі. На мотузках сушаться речі, а у Бабіч іще один бліндаж – кабінет командира. Справжнє військове містечко в посадці. Якщо зазвонив цокорок, і отут от є координати, які вказують на те, що от 8-8 хлопці сказали, що це десь за 3 кілометри, правильно? 3 кілометри десь злетів російський ворожий ланцет, який хоче вивідати позиції. Ми більше не технічного складу, а люди мистецтва, тому що так як наш ворог постійно щось вигадує нові техніки, то ми вигадуємо нові техніки маскування, нові техніки роботи і так далі. Тому треба йти в ногу з часом. І це як в музиці. Треба відчувати душою спочатку. Ну і чуйка, звісно, щоб була. Тому що буває, заїжджаєш на якесь місце, стаєш, дивишся, ну от тут не дуже приємно буде.
А потім рядом чувствуєш, що тут буде не дуже приємно, тому що тут стоїть третя пара. І ти розумієш, що по тобі буде прилітати. А так як у нас гради доволі такі тендітні дівчата, то треба їх десь подалі від усіх, щоб вони стіснітні, скажімо так, і обстрілювали. Тому що у нас немає броні. Но це і додає некий шарм нам. Тому що ми іскусні бійці. Їдемо без броні, без всього. Якщо що, то в один раз просто. Гач і все. Ні, танк підбитий. Недовго музика і грала. Опять опоздав. Підари хочуть Покровську взяти. Ми всіма силами відбиваємо, як можемо, підронами. Питаються штурмувати танки, БМП, піхота. Штурмові відділення приїжджають, як успівають, виходять в посадку. Не співають, ми їх уничтожаємо. Сьогодні був штурм. Їхало три бронетехніки, там не знаю, в риби два БМП і один танк. БМП зразу на виїзді з Очеретино, зразу там, мабуть, 110-та бригада. ФПВ-дроном теж його зривала. І два заїхали вже ближче до нас, до посадок наших. І їм теж не вдалося продвинутися далі. Їх ФПВ-дрони теж їх спалили. Я навіть не знаю, як я працював по піхоті, вони йдуть собі, я не знаю, і не тікають, і не ховаються. Просто я вразив, що він 200, а ті, хто йшли ззаді, ще йдуть далі, я не знаю, може по чимось ходять, якось так. А так, звичайно, якщо вони там чують, якщо нормальні там якісь, то ховаються. Бліндажі, посадки, що їх не видно. Що зараз по репу? От це, що найважче нам дається, це реп. Чи вони удосконалюють його зараз? Яка взагалі ситуація з цим? Ну, реп вони використовують дуже багато. Я вже на цьому напрямку теж не знаю, скільки там, як там. Ну, ми пробуємо літати, ми міняємо рази частоти і по відео, і по керуванню. Питаємося, от не полетів цей дрон на такій частоті, ми міняємо на другу. І так воно. Питаємося боротися з цим ребом, як можемо. Тож в них FPV-дронів теж багато і теж літають. Ну, думаю, що наш реп теж їх так само душить, як буває і нас. Що все, думаю, буде добре. Або для них складніше. Тому що вони не бояться, то вони їм на людей, ну, типу, на своїх солдатів, на бронетехніку, їм по барабану. Вони заїжджають на такі поля, що FPV-дрон вражає на раз-два. Наші так не роблять. У нас, наприклад, там танк якийсь заїхав, одработав і все. І по берегу утік. А їм ні, вони і піхоту, і танками питаються. Доїхати, стріляють, ну, якби так. Всі якраз дуже бояться, щоб Покровськ не був другою Авдіївкою. От чи вдасться нам стримати їх до цієї головної траси, аби не було того, от ми були в Покровську, люди вже багато хто виїжджають з Покровська, тому що бояться, що вони таки зможуть захопити його. По вашим прогнозам, по тому, як ви бачите, тому що ви безпосередньо тут, чи вдасться нам зберегти Покровськ? На даний момент, я думаю, що вдасться все зробити для цього, аби не було снарядного голоду такого, як там временами було таке. І щоб так само поставка FPV, щоб було нормальне, все снаряди, ну, для них. Тобто зараз все залежить від зброї? Так. Да. Проходить місяць, в мене все як один день. Ну, якби... Найважче це, наприклад, як прийшов на позицію,
І от, там командує, каже, от, от там йдуть, це саме. Ти, либо їде техніка, і ти от, от не можеш туди долетіти. Це все, ти вже не знаєш, ну от... Все пробуєш, все, все міняєш туди-сюди і не можеш долетіти, і потім це все пережити. І можна сказати, що от, ну, не вразив, а така можливість, і от так от. А ви скільки вже на війні? Більше року. На яких напрямках були? Авдіївська, Зомар'янка. Ну, а потім тут. Ну, ми почали працювати тільки десь з грудня. Mm. Це ми в кінці грудня. З Авдіївки почали тоді? Ну, да, там під Авдіївку, коло Железки. А яка професія у вас була до повномасштабки? Гражданська? Да. Так. Ну, лісове господарство. Ну, зразу ми пішли там у селі. Типа тероборони було. А з якої області ваше село? Чернігівська область. Чернігівська. Ви там зустрічали війну? Так. Да. Ви були тоді в окупації? Ні, наше село не було. А як тоді ви тоді працювали, як ТРО? Ну, десь ми місяць постояли на блокпосту. У нас там на мосту було за селом. А потім сказали, іди гуляй. Народу багато. Жди. Не хотіли вас брати до військ? Возраст, як мені сказали, трохи старенький. Потім дали вже повістку, вже. І ще два місяці не брали. Вони ж забрали воєнний білет, ну, сказали, через неділю приїдемо, заберемо. Ну, я вже психонув, кабана заколов. От тоді не вспію. І ще два місяці ждав. Багато хто там каже, хай воюють сини депутатів, хай воюють ті, хай воюють ті. А чого я повинен? Ну, так і треба, хай воюють усі. А хто піде, як всі скажуть, хай хтось. А треба нам ті, кого ловлять тут? Вони будуть тут ефективні? Ну, люди різні. У когось хтось поміняється. Тут на війні швидко міняється. Кожні 10 хвилин може людина помінятися. Щось стукне. А от коли бояться, як бороти свій страх? Ну, головне, щоб він був не панічний. Страх – це, як сказати, інстинкт самосохранення. Оце у нас погреб за х**а. Глушило, Кузьма? Ні. Щось відлетіло. Дай розталінку. Ні? Ух. Ще й засняв це? Так. Да. Да. А ми без бронежилета. Тихо, найдем. Ні, Wi-Fi є. Нормально, воно там. Да. Капка летів, дивіться, що робиться. Да. А де він? Hello! Журналісти з нами, блядь. Так. Да.